На Закарпатті партії, політичні організації не мають офісів, де провести партійні збори, з'їзди, прес-конференції. Оренда приміщень в області – одна з найдорожчих, а в оренду міські ради їх не надають. Як альтернативу обговорили питання створення партійного дому. Кажуть, так і зручніше для партії і для громадян, які справді хочуть ознайомитися з діяльністю своїх обранців. Місце, де можна зібрати актив, де можна показати активність партії, де можна навіть робити якісь сумісні заходи різних партій потрібні на сьогоднішній день. Просто його треба вже давно було створити. Представники Комітету виборців України кажуть, парторганізації мають право орендувати комунальне майно за пільговою ціною, аби мати офіси для роботи з громадянами чи то різноманітних тренінгів. Також створення партбудинку допоможе комунікувати партіям та набути певного досвіду молодим політичним діячам. Оці якраз партійні дома могли б бути такими політичними клубами, да, де так чи інакше якісь люди будуть хоча б взаємодіяти, щоб в нас не повторювалася ця історія з секретарками, водіями, кумами в списку. Коли ти говориш, давайте дамо офіси для партії, всі так скептично ставляться і потім шукають якусь політику, якісь страхи з'являються у людей, які приймають ключові рішення. Коли ти говориш, що давайте створимо умови, щоб оцей простір, який є і громадський, і відповідно дуже близький до нього, політичний, мав якусь основу, якісь приміщення, постійно чи час від часу, це вже інакше виглядає. Обговорили на зустрічі і можливість роботи у партійному будинку громадських організацій. Чи буде він створений в Ужгороді найближчим часом, наразі невідомо.